Ситуація, яка складається в Україні, а кількість випадків збільшується, вже додавалося ще плюс 2 випадки. І це говорить про те, що це тільки питання часу. Очевидно, коли перший випадок буде в Хмельницькій області. Коли ми скажемо, що так, є перший випадок, це не повинно викликати якогось ажіотажу чи паніки. Це має просто дати ще один такий поштовх готовності, що дійсно, на жаль, ця хвороба, ця біда поряд. Ми маємо вживати з вами всіх необхідних засобів захисту індивідуального. На кожному з нас відповідальність. В п'ятницю буде і потім протягом десь 7 днів ще буде одна поставка. Також ми очікуємо доставку централізовану від держави. Це експрес-тестів. Про це сьогодні, до речі, також на брифінгу говорили представники Міністерства охорони здоров'я, що вже 11 областей отримали. І очікується доставка в інші області. Ну, ми так само сподіваємося. Шити маски можуть, і про це говориться, вже перемовини велися, вони будуть відшиватися, але ще раз говорю, вони будуть реалізовуватись як побутові маски. Для того, щоб вони реалізовувалися як медичні маски, там є, по-перше, ну і певна процедура, яка займає час, і, по-друге, є певні вимоги, які все-таки мають дотриматися в спеціалізованій процедурі виготовлення.